Вітаю! Це 15-й урок Fusion 360 розмноження об'єктів з паттерн. Частина 3. Let's go! У мене вже є об'єкт, і я створив вже криву, по якій буду дублювати наш об'єкт. Натискаємо Create, Pattern on Path. Бачимо, тип у нас кривої стоїть. Вибираємо об'єкт і вибираємо направляючу. Так, подивимось на наше меню. У нас тут також є Suppression, Distance, Start Point. Distance це дистанція, на котру ми будемо направляти, дублювати наші об'єкти. Подивимось, тягнемо за стрілочку і ведемо до кінця. Коли ведемо до кінця, у нас центр нашого об'єкта магнититься з останньою точкою на нашій кривій. Але це не означає, що ми не можемо повести далі. Ми можемо, але наш об'єкт вже буде просто йти по прямій. Далі, Start Point. У нас тут стоїть 0, так як у нас об'єкти дублюються від нульової точки. Краще одиничку не ставити, бо буде глюк. Distribution. Зараз у нас стоїть Extend, є ще Spacing. Extend це останній об'єкт у нас. Показується стрілочка на останньому об'єкті. А якщо ми виберемо Spacing, то це буде другий об'єкт після першого. Навіть якщо ми тут поставимо 4, 5, то у нас наші об'єкти наша стрілочка буде все одно на другому об'єкті. Далі Extend вибираємо, йдемо до кінця. Також тут є Direction, One Direction і Symmetric. Symmetric, якщо ми натиснемо, ми побачимо, що у нас тут щось таке незрозуміло вийшло. Тому я їм не рекомендую користуватись. І Identical. Identical це те, як об'єкт буде дивитись на направляючу. Або він буде стояти так, як стоїть основна модель, або він може повертатись по направляючій нашої кривої. Не ідеально, але все одно він буде дивитись на лінію і повертатись, коли це потрібно. Давайте зроблю, мабуть, інший об'єкт, овал якийсь, щоб ви побачили. Створимо скетч. Робимо еліпс. Ось такий. Окей. Escape і робимо трошечки тут міліметр. Окей. Finish Sketch. Extrude. Так, зробимо Symmetric. 3 чи 2. Давайте 2. New Component. Окей. Тепер Create, Pattern of Path. Вибираємо наш об'єкт і вибираємо Path. Тепер дивимось. Міняємо Identical на Path Direction і ведемо до кінця. Пам. І ми бачимо, що наш об'єкт повернувся по нашій направляючій. Беремо 4, 5. Ну, він намагається якось зробити, щоб було нормально. Але якщо ми натиснемо Identical, то ми побачимо, що наші об'єкти стали, як стоїть основна модель. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.